Ці діти – учні Малошпаківської школи. Щодня вони виходять на зупинку і чекають на свій шкільний автобус. Він з 7-ї ранку на колесах, адже зібрати потрібно сотню дітей із 9 сіл. Автобус не приїхав, половини учнів у школі нема. Коли холодно, зима – це взагалі для нас необхідно, оскільки села далеко часто знімаються маршрутки з рейсів. І навіть водії не зупиняються школярам, оскільки їм вигідніше просто далі брати інших пасажирів. Автобус возить школярів вже 7 років. Щодня він робить 3 рейси, щоб зібрати учнів і стільки ж, щоб розвести їх по домівках. За день виходить 110 кілометрів. Водій Микола розповідає, взимку стикається з двома проблемами – нерозчищені дороги і морози. Цієї ночі треба було 3 рази вставати і прогрівати автобус, тому що температура більше 20 градусів. Питання постає в тому, щоб завести. Якщо автобус не прогріти 2-3 рази на ніч, то масло, в'язкість масла дуже велика і акумулятор не може завести. У школі навіть не уявляють, що б робили без автобуса. Для них це не розкіш, а засіб пересування. У нас зникла проблема когось просити, з кимось домовлятися, щось вимагати від когось. Практично наш автобус повністю забезпечує підвіз учнів з 9 сіл нашого району, нашої сільської ради. Школярі справді вміють цінувати свій автобус. За 7 років тут немає жодного напису, малюнку чи наклейки. Навіть під сидінням немає жувальних гумок. На Рівненщині нині курсує 112 шкільних автобусів, які підвозять трохи більше 7 тисяч школярів. Ще 4,5 тисячі дітей обслуговують інші перевізники. Щоб усім було зручно доїжджати, в області потрібно ще сотню шкільних автобусів. Обіцяно прем'єр-міністром, що упродовж 3 років будуть забезпечені усіма шкільними автобусами. Тобто до 15-го року мають бути всі. В цьому році поставка також буде. Ми очікуємо, що це буде десь орієнтовно 20-25 шкільних автобусів в цьому році. Поки в бюджетах шукають гроші, 2,5 тисячі дітей в області чекають на шкільні автобуси і добираються на уроки хто як може. Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».